Дивіться, давайте зараз по стратегії комунікації. Чи потрібна нам стратегія комунікації з народом українським, який, в принципі, в більшості і так за? Або нам потрібна стратегія комунікації з членами Альянсу, щоб вони голосували за надання ПДЧ Україні? Ну, я просто хочу, щоб у нас не було ілюзій про те, що хтось за нас буде воювати. І наша участь в будь-яких альянсах – це ще не гарантія нашої безпеки. І нам для цього треба вивчити все ж таки досвід Фінляндії. От, тому що вона була якраз під агресією Радянського Союзу в той час. Згадати навіть досвід 39-го року. От, в 39-му році фіни так само відвели від кордону артилерію для того, щоб запобігти провокаціям з боку Російського Радянського Союзу. Але це їм не допомогло. Були обстріляні прикордонні пункти артилерію, і це дало поштовх для того, щоб Радянський Союз розпочав свою агресію. Тому оці всі відведення військ, ну, вони теж, ну, це красиво виглядає, але це абсолютно не убезпечує. Так само і стосується НАТО. Це все красиво виглядає, але абсолютно не убезпечує. Наші головні союзники, як казав, до речі, російський імператор Олександр І, це армія і флот. Тобто, ну, і український народ, звичайно. Тобто, нам треба підсилювати свою власну армію, розбудовувати військово-промисловий комплекс, підводити його до стандартів НАТО, звичайно. В тому числі і керівний склад, офіцерів, сержантів. От. Підтягувати озброєння, розбудовувати територіальну оборону. Тоді це нам допоможе вистояти в агресії. Тоді наш ворог, він зрозуміє, що якщо він буде намагатися нас захопити, то він понесе дуже великі втрати, які будуть несорозмірні з тим, ну, яку мету він хоче досягти. От. Розміщення воєнних військових? Я думаю, що це просто, знаєте, балачки для того, щоб, ну, вести якийсь діалог. Навряд чи хтось в сьогоднішніх геополітичних умовах, по-перше, з боку Сполучених Штатів чи країн НАТО, захоче змінювати існуючий баланс сил і розміщати тут якісь військові бази. Ми просто можемо бути втягнуті, ну, реально дуже швидко в якийсь конфлікт. Тому що це може серйозно дуже спровокувати. Тут краще, я кажу про те, що розвивати свою власну територіальну оборону, власні збройні сили і власне озброєння. От. І робити держзамовлення якраз. У нас дуже є серйозні напрацювання в авіаційній сфері, от, в ракетній сфері. Тому держава має робити капіталовкладення не лише в велике будівництво, 67%, до речі, від капітальних вкладень пішли на дороги, а і в виробництво військової техніки, військових технологій. По-перше, ці технології, вони є таким поштовхом для багатьох інших технологій. Навіть ми сьогодні використовуємо мобільні телефони, зв'язок. Це все військові технології, які до нас прийшли. І в медицині повсюди. Тому нам треба це розбудовувати, тоді буде результат. У нас просто армія все одно, як би ми її не розвивали, технологічно, професійно, чисельність армії української і російської просто за фактом різниці в чисельності держави загалом, вона буде меншою. Нам так чи інакше були б потрібні союзники, якщо потрібно буде протистояти вже в масштабних бойових умовах з російським військом. Дивіться, союзники під час будь-якого конфлікту дуже часто густо вони розповзаються. І вони свої обіцянки на кшталт того, що будемо постачати вам зброю, підтримувати вас, вони їх можуть не виконати просто. Ну, з певних дипломатичних причин. От саме яскравий приклад, коли Німеччина відмовила Україні в наданні певних технологій, тому що вони сказали, що ця військова технологія може бути використана в Україні, а Україна якраз має конфлікт з Російською Федерацією. Тому і це фактично, ну, під час такої позиційної війни. А що ми будемо говорити, якщо буде, ну, відкрити такий гарячий конфлікт? Тому ми маємо розраховувати лише на себе, ще раз хочу, ну, це наголосити. І тільки тоді, коли ми будемо розраховувати на себе, розбудовувати свої власні збройні сили, власну економіку, яка нам дозволить робити більше закупівель в цій галузі. От. Тоді ми досягнемо певного результату. І тоді наш противник буде розуміти, що будь-яка агресія, вона буде, ну, адекватно, асиметрично зустріна. І він понесе дуже великі втрати. І це йому не дасть того ефекту, який він хоче досягти. І коли навіть, якщо таке щось буде і так далі, країни побачать, що ми
несемо такий спротив серйозний, даємо спротив, тоді і вони нам будуть допомагати. А так за нас будь-які бази, альянси воювати не будуть ні в якому випадку. Ну, а комунікація з громадянами по цьому питанню потрібна? Ми починали з того, що Зеленський підписав стратегію комунікації, там невідомо, що за заходи будуть взагалі, ще мають їх розробити, але принаймні такий план, напрям, президент відчуває, що треба з громадянами про це говорити, їм роз'яснювати. Чи це необхідно? Дивіться, я пропонував стратегію комунікації про те, що ми всі маємо захищати нашу державу. Про те, що всі ми маємо брати участь в територіальній обороні, у підготовці військовій. Тобто ми маємо бути готові, скажімо так, в будь-який момент стати на захист нашої держави. Оця комунікація потрібна. Тоді буде, ну, відчуття. От, знаєте, мене вразило, я 10 років тому був в Ізраїлі, і мене вразило, я бачив дівчат, у яких плече було синє від прикладу, ну, вони стріляли. От. І, тобто всі військово зобов'язані, всі готові стати на захист власної держави. От якщо в нас, ну, таке буде, що в нас не буде таких, хто втікає від армії, від служби, там намагається якимись ліповими довідками себе прикрити і так далі. Ну, от тоді ми будемо дійсно держава, яку будуть поважати в світі. Це, до речі, цікава річ, аби всі, ну, так організувати, що навіть організувати в нас зараз, суспільство. Якщо ти навчаєшся, ну, для чоловіків, ти не йдеш в армію, ну, тому що отримуєш вищу освіту, але це можна перебудувати так, щоб людина все одно там якісь, нехай навички. Це буде півроку в армії, більш короткий термін, але це формує певну свідомість, що я військовий, так, я захисник. Ну і тим паче серед дівчат багато тих, хто не піде в армію як кар'єру будувати, військово там, але при цьому бути тим, хто пройшов цей шлях і знає, що робити в випадку чого, є також так десь записано в списках, щоб це був кожен громадянин. Це, до речі, цікава історія. Варто принаймні приклад Ізраїлю тут вивчити і поговорити про нього. Але я так розумію, що ви поки по цьому організаційних моментах, так, не експерт, як воно в Ізраїлі організовано. В Ізраїлі армія оборони Ізраїля, вона організована по принципу резерву. І, в принципі, при будь-яких, скажімо так, нештатних ситуаціях, ну, по-перше, у них зовсім інший закон про зброю. Угу. Тобто вони... Просто як це поєднується от з навчанням? Так, я просто різницю намагаюся зрозуміти між нашою системою і їхньою. В нас людям потрібно після школи, вони одразу йдуть навчатися, хто вищу освіту здобуває, наприклад. І тому їх в армію не забирають. Вони йдуть служити, а потім вже для них є можливість далі навчатися і так далі. І навіть якщо ти репатріант, попадаєш туди, то ти теж можеш попасти служити в армію. Там, якщо ти, напевно, по якихось показниках... Ну, а жінки теж відпустили доньку в армію? Ну, відпустив. Ну, неможливо не воювати, так? Ні, я думаю, що нам всім навички, всім навички самооборони нам потрібні. От мені здається. І, ну, я як людина, яка служила в армії досить довго, можу сказати, що це дуже корисні навички співпраці, співжиття в колективі, взаємодії. І мені здається, що це може бути корисним. Ну, тим паче для воюючої країни, нагадаємо. Так. На цьому буду завершувати, підсумовувати нашу розмову. Дякую нашому гостеві. Віктор Прошкін, політичний експерт, директор громадської організації Growford Institute, був з нами.